Перше цьогорічне незібрання черкаських депутатів. І вже в 10-й день 2019-го. Заплановане на сьогодні пленарне засідання Черкаської міської ради не відбулося. Під купол зійшлося лише 15 обранців. За необхідного для кворуму мінімуму 22 особи. Додам, на порядку денному в депутатів понад сотню галузевих та майже 950 земельних питань. Більше, Черкаси нині єдиний обласний центр, який лишається без ухваленого бюджету на цей рік. Нині місто живе за принципом 1/12 від кошторису минулого року. Через ріст мінімальної заробітної плати, цього кажуть представники ради, замало, аби покривати усі заробітні плати бюджетникам. Частина депутатів сказала, що знаходяться у відрядженнях, і один з депутатів сьогодні отримує офіцерське звання, випуск військової кафедри. І дуже прикро, тому що це не якесь рядове засідання, а в порядку денному вже більше тисячі питань.